влучань з лінії штрафних. Ну, скажемо відверто, що сьогодні це не їх коза. Адже 5 з 12 цього реалізували в колець, менше половини. Кошики. Зайцева не проходить зараз вже. Є один в один у фарбі і... перемагають. Ну от Зайцев другу спробу не реалізував. Такий відрив від Черкаси мав би 2 завершують в цьому році у МБК Дваніко, тому що важкувато даються. Тривоку Сум продовжиться. Стародуб так само відповідає таким самим неточним китком. Тут ще буде швидкий прорив від черкаських мавп. Здирка коням розхитує, йде в прохід. І забивають там Романовського, ось захищався. Юрій, я там погрішив на нього, сказав, що він поганий захисник, а ось Стародуб. Тут який показ був проти Семерича, там переграв перед тим Романовського, потім ще накрутив Семерича, а тут відповідь від Здирки. Дирка непогано там захищався, руку тримав. Зараз який там заслін отримав в 6-го року народження є баскетболісти, тобто 15-річні є у складі, які навіть виходять. Здирка його реверс-лей-ап. Реп дуже високий, так, центровий, але не класичного плану, не класичного ігрового плану, від китка грає Алек Браун, ось 2.16 зріст, і виявляєте, скіл. Ну, а ось молодий Нікіта Гричуха поки що вміє тільки применшувати свій темп. Можливо, там ще хвилювання потрібно накладати за матч проводник конів. 20 хвилин – це хороший показник, це один із найбільших показників у команді. Тобто першу сімку гравців по цьому показнику він... Рахоплює черкаські мавпи на Горний, і передача за спиною дуже красиво. Ще в нас один фут. Знову захищався черкаські мавпи, розпочинається тут у нас швидкий прорив. Ну, а у Маріуполя ось Лук'янова 22. Ще перехоплення, Здирка буде згори, ні, просто. Лінії штрафних він двічі влучив і... Самостійно і пере. Святослав Токнич. За статистикою. Чотири секунди на атаку. Встигає Здир. Дивіться, зараз перевага мавпа складає три очки, а Миколаївці сьогодні... Дирка. Середній. 90. Підопічний Георгія Скупичука. Стародуба вже 7 очок у нашому матчі. Каски мавпи відповідь від Здирки. Не на тих тонах. Ну і там така просто роз'яснювальна бесіда була тренера черкаських мав. Відповідно, якщо він не впорається своїми емоціями ще раз, так? Другий технічний фол – це відповідно... Нагорний. Можливо, ми їх, може, побачимо у матчі за... Здирка. Його середній із... Thank you.
свої моменти. Черкаський мав по кілька спроб, з дирка героїчно там виборює м'яч. На чужому щиті водиться тут м'яч пороти. Буде від сумчан блокшот від Артура. Ось тут його робота. Одразу ілюструє мої слова Артур Назаренко. Далеко не вдається, потрібно щось інше виконувати. Тут важкий кидок центровим, навіть третім центровим будівельним, я б сказав. Ну і у нас останні тижні 2021 року баскетбол. Подивіться. Гатити згори, тому і нам намагається робити щось. Про красиво, просто надійно через захист. Кіток і подає один з двох, але дирка. Дирка! Легкий хочок було від команди. Дирка, його дальній кидок. Бабиться в цьому. За розмови отримав фол тренер сумчан. Атака черкаських мав далеку. Нір, в якому визначать місця з 9 по 12. Без породу стародуб 22 очки. Зараз здирка проти віддає на Буравську. Буравський тут ледь не втратив м'яч, але Назар Холод його отримав. Здирка одразу б'є здалеку. Здирка! Ну, знаєте, з огляду на неповний склад, так, будівельника сьогодні... Здирка його кидок здалеку, без фарби залітає сьогодні мавпом. А, хоча зараз був неточний кидок, даруйте, я сподобався, так? Мого... Назаренко, здирка, його прохід. І скидка на Упера, Упер, його прохід, скидка далі. Дуже альтруїстичний баскетбол, подивіться. Знову Семорич. Ніхто в нас не відривається на відстань, хоча грати ще 6... хвилин. Здирка and one. Зможуть вийти на майданчик. Ну, в заявці там 9, але Олександр Попець у будівельника. Ну, я думаю, незважаючи так на різницю. На турнірну таблицю в цілому за вищу лігу цього сезону і дивитися на обидві групи. Торенко вийшов на майданчик. Ледь не втратив м'яч там Семорич. Далі скидка на здирку. Семорич, ну, зараз забиває верхнього кута квадрата. Так ось його намальовано на скрізь. Забивав там стародуб. А тут знову